Good food або fast food. Маркетологи вирішили, що термін good food поки що нашому споживачу не є близьким. А от fast food – інша справа. Почують, відреагують, прийдуть, куплять, з'їдять. Хоча є в цьому певний консенс. Fast food ми вже стійко пов'язуємо з некорисною їжею, а good food – навпаки, їжа хороша. Ми купилися не на фастфуд, а на слово «вегетаріанський». Все-таки перший в Дніпропетровську подібний заклад відкрився 25 жовтня. Перший у Дніпропетровську вегетаріанський фастфуд. На його кухні нібито немає ніяких заморожених продуктів або напівфабрикатів, все свіже. Власник не жалкує часу і особисто вибирає на ринку інгредієнти для меню. Тому формат фастфуду, пояснює власник кафе Денис Портунов, лише маркетинговий хід. Беруться тільки свіжі продукти, котлети готуються сразу, тобто це не заморозка, все готується сразу, з-під ножа. Тобто це таке, на самом деле, це good food, но бренд-менеджери сказали, good food ніхто не знает. Никто не знает, что такое good food. В Киеве понемножку тоже уже как бы эта тенденция в Европе немножко уже двигается. Good food, ну как бы хорошая еда, качественная еда. К сожалению, пока мы назывались fast food, чтобы было более привычно. То есть это чисто маркетинговое такое название, которое ну, более привычно людям. Можливо, саме тому на відкритті закладу аншлаг. Половина, до речі, любителі м'яса. Вони шикуються в чергу, аби поласувати фірмовими стравами – грінбургерами, грінпіцею, грінролами та східними солодощами. У той час, як вегетаріанці зі стажем та цілими пакунками запасів запевняють, вегетаріанців у Дніпропетровську задовольнять будь-де. Треба лише про це сказати, і вам без проблем приберуть зі страви м'ясо або додадуть овочей. Але в спеціальному закладі для вегетаріанців і атмосфера, і однодумці. Всегда, если просишь там пиццу какую-то без мяса, просто сыра больше добавить, всегда с удовольствием идут навстречу, поэтому особо проблем не было никаких. Просто в вегетарианском кафе просто как легче найти единомышленников с людьми, с которыми есть о чем пообщаться. Я купила сегодня, приобрела фишбургер и восточные сладости. Я уже пробовала, я дома готовлю тоже сама себе. Ну, дело в том, что дома, а вегетарианка я одна. Вся моя семья, они все мясоеды, поэтому мне, конечно, вдвойне сложно, потому что то, что готовлю я, кушают все, а то, что готовят они, я кушать не могу. Фішка закладу ніяк не в тому, що готують для людей професіонали, які мають закордонний досвід, каже Денис Портунов. Популярність тутешньої кухні в тому, що вони приділяють велику увагу правильному, ба навіть віртуозному поєднанню спецій, а також адаптують східні страви спеціально під українського споживача. Мастера делают сладости, которые и в Индии были, обучались, и здесь практиковали, они немножко под нас переработали эти вкусы, поэтому они более для нас вкусные, чем даже в Индии. То есть у нас индийско-украинские такие сладости, которые всем очень нравятся, и люди приходят за ними. Підтвердила слова господаря закладу і мама маленької Олександри. Жіночка ніяк не натішиться з того, що тепер не треба примушувати дітей до корисної їжі. Меню розробили настільки відмінно, що діти залишилися в захваті, особливо, звісно ж, від солодощів. Сладенькое очень все. У нас детки любят сладенькое, поэтому приятно, что учитываются какие-то возрастные особенности, да, именно для деток. Конфетка, ну, внутри творожок такой, а подсыпанным таким белым, ну, сейчас, рисом таким. Оно очень было вкусно. Мама, купи еще. Хорошо, обязательно. І поки хтось уплітає бургер за бургером, інші смакують іван-чай. Кажучи, що тепер зранку перед роботою віддадуть перевагу йому, а не каві з іншого фастфуду.